Зайчик і вовчик. Юрій Ярмиш. Якось вибіг зайчик на галявинку, а там вовчик. На пеньку перед ним комп'ютер. Сидить і кнопки натискає. «Що ти робиш, вовчику?» – запитав зайчик. «Вираховую», – відповів той. «Де вас, зайців, у лісі найбільше? Ти ж знаєш, як ми з татом і вся наша родина вас любимо!» Знітився зайчик, але, набравшись хоробрості, попросив. «Дай і я спробую!» «Що?» – з-під лоба зиркнув на зайчика вовчик. «Вирахувати? Спробуй! Тільки недовго!» Зайчик натис на кнопки, подивився на екран і зібрався бігти далі. «І що ти вирахував, зайчику?» – поцікавився вовчик. Зайчик весело прискалив око. «Довідався, де в нашому лісі найменше вовків. Спасибі! Бувай!» «Бувай!» – спантеличено промовив вовчик.